Привіт! Вітаю вас на каналі ArtProstor.ua. Сьогодні малюємо тематичну композицію Моя Україна. Асоціації до цієї теми можуть бути різні. Я уявляю красиву жінку, як наша Україна. Багатство земель символізує коровай в її руках. Тож приготуйте папір, олівець, гумку, фарби, пензлики. Будемо малювати. Спочатку овал обличчя. Проводжу вертикальну та горизонтальну лінії, що ділять овал навпіл. Одразу виконаю намітку шиї та плечей. Виводжу форму рукав вишиванки. Повертаюсь до обличчя. Лінія носа ділить відрізок від очей до підборіддя навпіл. Очі намалюю непропорційно великі, адже кажуть, душу видно в очах людини. В Україні вона велика та прекрасна. На райдушці очей залишу 3 бліки для створення більшої натуральності. Зовнішні краї брів трішки підійму догори. Ніс починаємо малювати з середньої частини. Потім виводимо крила з боків. На вустах малюю легку посмішку. Розділяю волосся симетрично на 2 боки. І розпочинаю начерк вінка на голові з центральної квітки.
Сьогодні хочу намалювати більш декоративні квіти, тому така форма. Позаду шиї волосся сплітаю в дві коси. А навколо квітів малюю стиглі вишні. Завершує край вінка рядок з білих листочків. Намагаюся малювати їх якомога симетричніше. Вниз від вінка поза спину опускаю китицю стрічок. Повертаюся до рукавів. Руки зігнуті в ліктях і тримають хліб. Тому є своєрідна складка на рукавах у місці згину рук. Промальовую коровай. Це такий святковий український хліб, випіканню якому притаманно багато обрядів. Україночки гарні господині, уміють пекти смачний хліб та ще й гарно оздоблюють його прикрасами. Додаю начерк вишиваного рушника під короваєм. Промальовую кисті рук під короваєм. По центру коровая розміщую циліндричної форми сільничку. Намисто на шиї матиме декілька рівнів. Також додам дукачі. Трикутнику плеча на сорочці малюю геометричний орнамент.
Робимо намітку стрічок по обидва боки від дівчини, зберігаючи симетрію. Оздоблюю коровай квітами у вигляді круглих завитків. Промальовую обрамлення коровая. Все, що потрібно, намітила. Далі працюємо з фарбами. Видимі відкриті ділянки шкіри, обличчя, шию зафарбовую бежевим кольором. Одразу додаю трішки червоного на щоки для румянцю. Додаю бежевий колір на руки. Світло-коричневою фарбою прописую тіні на обличчі та шиї. Звичайно ж, руки теж мають тіні. Щоб обличчя було виразнішим, додаємо тіней на ніс. Темнішими будуть і місця над очима.
Трішки тіней додаю під очима. Одразу фарбую жовтим кольором зачіску. Волосся я обрала кольору стиглої пшениці. Стрічки, що з краю, матимуть червоне забарвлення. Білий одяг також має тіні. Я намалюю їх блакитним кольором. В місцях складок, згину рук тінь густіша, тому там більше синього кольору. Фрагменти, що добре освітлені, матимуть менше синього або взагалі без нього. Зверніть увагу, густоту тіні розтушовую водою від темного до світлого. Саме завдяки тіням рукава сорочки здаються випуклими. Під майбутнім намистом теж додаю блакитну тінь. Доки сохне фарба на одязі, повертаюся до зачіски. Світло-коричневою фарбою малюю тіні на волоссі, особливо під квітами вінка, в районі шиї на волоссі. Перша стрічка висохла, малюю наступну, вона має жовто-гарячий колір. Основу коровая фарбую охрою. Фарба швидко просохла, тому проводжу тіні темно-коричневою фарбою, тонким пензликом. Обводжу ліпні прикраси на хлібі. Коровай одразу набуває характерних форм. Поправляю тіні на руках. Трояндочки на короваї фарбую дуже світлою охрою. Сільничку роблю тим же кольором.
Для троянд на вінку маю ось таку яскраву рожеву фарбу, але ви можете підібрати свій колір. Повністю зафарбовую троянди, залишаю сохнути. Червоною фарбою малюю вишні навколо троянд. Їх видно частково, вони більш сховані за квітами. Під руками та рушником маємо фрагмент плахти. Це елемент жіночого одягу, частково нагадує спідничку. Фарбую її бордовим відтінком. Потрібно обвести троянди на короваєві. Ну і, звичайно ж, додати тіней на стільничку. Вишивка на руках зазвичай дуже дрібна, тож оберіть тонкий пензлик. Червоним кольором розмальовую геометричні орнаменти. На жаль, на цьому моменті моя відеокамера неконтрольовано вимкнулася. Я цього одразу не помітила. Тож колорування керсетки опинилося поза кадром. Керсетка – це елемент українського жіночого одягу. Вона одягалася поверх сорочки. Зараз ви бачите її у фіолетовому кольорі. Повертаюся до стрічок. Наступна жовта. Темно-коричневою промалюю ніздрі. Жовто-гарячою фарбою проводжу рядки намиста на шиї. Вимальовую коралі, так раніше називали певні види намиста. Не лінуємося виводити дрібні червоні намистинки. Деталізований малюнок завжди має гарний вигляд.
Додаю тіні на нижньому ряду намиста. Дукачі фарбую жовтим кольором, імітую золото. І наступна стрічка зелена. Як ви вважаєте, якого кольору можуть бути очі в тієї, що символізує Україну? Я уявила, що це колір неба, глибокого, синього. Обмальовую райдушку, залишаючи незафарбованими бліки. Для кольору вуст змішую охру і трішки червоного кольору. Повертаюсь до рушника. Зображую орнамент червоною фарбою. Додаю незначну кількість чорних елементів до вишивки. Тонкими синіми лініями проводжу мереживо, яким підшиті краї рушника. Прописую згини, складки на рукавах тією ж синьою фарбою. Щоб показати тіні на дукачах, обведу їх коричневим кольором. Додаю мережевне намисто на шиї. Вишивка на рукавах буде у вигляді червоних квітів. Залишаю їх просохнути. Коричневим кольором малюю клітчастий узор на керсетці. Додаю крапки на плахті. На задньому плані, звичайно ж, блакитне небо. Але зафарбую його так, щоб навколо голови дівчини залишилося біле незафарбоване тло. Хочу створити імітацію світла, що випромінюється від України.
Тло сохне, а ми домальовуємо риси обличчя, чорні вії та зіниці очей. Брови малюю маленькими штришками. Над очима додаю складку повік. Повертаюся до вишивки на рукавах. Доповнюю червоне чорним. З допомогою білої гуашевої фарби обведу пелюстки троянд у вінку. На кожній вишенці поставлю білу крапочку. Блік. І біле листя на краю вінка обведу синім кольором. Напишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється вислів Моя Україна. Адже у кожного виникне своє бачення даної композиції. Чекаю в коментарях ваших відгуків від цієї роботи. А я бажаю вам натхнення та хорошого настрою. З вами малювала Людмила Буглак. До нових зустрічей!